Ті роботи, що представлені тут, це початок великого проєкту під назвою «Код нації». Це буде серія робіт, які мають на меті показати єдність української культури народу за рахунок переосмислення кодів, які закладені в народне мистецтво вишивок, поєднуючи це з портретами сучасних вже наслідників цієї культури. Ми так згуртувалися, так здружилися з всіма учасниками, що і співали пісень, і ходили за хмизом, і пиляли ті дрова, і жили однією сім'єю під час випалу. Дочекалися кінця, відкрили піч і зрозуміли, випал вдалий на 99%. Тобто в нас всі роботи цілі вийшли, ефекти гарні вийшли. У такий важкий час це дуже важливо поважати культуру один одного, цінувати і взрощувати її, так би мовити, все більше і більше, так? Тому що це заради того ми і боремося.